Три людини, три долі, три історії. Це програма «Дивись» на каналі ТЕТ, і я її ведучий Іван Корнієнко. Вітаю вас. Зустрічайте сьогодні земляків, яких доля закинула в чужі далекі краї. Деві Аркадієв – літописець футбольного клубу «Динамо Київ». Уже понад 40 років він пише про футбол і людей футболу, хоча й досі вважає себе дилетантом у цьому виді спорту. Проект «Народний артист», на який поїхав у Москву Олександр Панайотов, став для нього перепусткою в російський шоу-бізнес. До Києва Лідія Веліжова потрапляє нечасто. Зазвичай батьки їздять до неї в Москву. В актриси, звісно ж, немає часу. Вона зірка, а отже, на розклад. На візитці відомого спортивного журналіста Деві Аркадієва зображено дзвін. І це глибоко символічно. У дитинстві Деві прокидався і засинав під удари гонга, що сповіщав про початок чи кінець раунду. Його батько Давид Бакман – легенда одеського боксу. Наступний дзвін у житті Аркадієва з'явився тоді, коли він прийшов працювати на радіостанцію «Свобода». Дзвін – її давня емблема. Нині Деві Аркадієв живе у Філадельфії. Там теж є дзвін, який понад 200 років тому проголосив незалежність Сполучених Штатів. Історія Павла Мельника. Деві Аркадієв – літописець футбольного клубу «Динамо Київ». Понад 40 років тому він почав вистукувати на друкарській машинці перші матеріали про синьо-білих. Уже понад 40 років він пише про футбол і людей футболу, хоча й досі вважає себе дилетантом у цьому виді спорту. Журналістика, певна річ, не стоїть на місці. Але Аркадієву не подобається сучасна манера коментаторів вважати себе останньою інстанцією. Легко взяти, розкритикувати, не знаю, що відбувається. Понимаєте, може бути, в этот день він не мог сыграть даже. По одной простой причине, что он и на поле-то вышел, потому что, чтобы помочь команде. А у него, может быть, горе стряслось такое, что ему и не до игры. Київська квартира Деві Аркадієва немов телепортована з 70-х років. На поличках акуратно складено пожовклі газетні підшивки, меблі на тоді модних розкарячених ніжках. І сам Деві зі своїм дивним ім'ям, яке пафосно розшифровується як «Дитина епохи Володимира Ілліча». Але ще тоді, в період червоних прапорів із вишитими золотом, серпами і молотами, Аркадієв намагався говорити правду. Різкий матеріал про необ'єктивне суддівство, який вийшов далекого 54-го року і став його першою журналістською статтею. От як то це внутрішнє сопротивлення, несправедливості, що чоловік готується, а судді рішають його судьбу не в його пользу, так сказати, тільки тому, що йде такий зговор. Я написав. Все, что меня возмущало, я написал в газету «Вечерний Кишинев». И, как ни странно, это напечатали. И в газету «Советский спорт». Свои первые материалы Деві писал про бокс, потому что знает кухню этого вида спорта не с чуток. Одеський юнак, який поїхав вчитися до Молдовського технікуму фізичної культури, навіть завоював звання чемпіона Кишинева. Після технікуму Деві 7 років тренував боксерів в Одесі. Але все одно час від часу носив до спортивних редакцій свої гострі матеріали. Саме завдяки їм Аркадієва запросили працювати в Київ. У столиці він і заразився футболом, київським «Динамо» і Валерієм Лобановським. Ще на сході тренерської зірки Васильовича Деві захищав його від різних невігласів, зокрема редакторів, які були поставлені ЦК і вирішували все. Він намагався, коли ми бачилися, мене убедити. Він говорить: «Деві, ну Лобановський же не тренер ніякий. Це ж менеджер. Це ж, в общем-то, він сидить на больших деньгах, там от Дніпропетровський сидів, зараз «Динамо» Київ, за нього ЦК, так сказати, рішає багато». Коли в тріумфальних сезонах 74-75 років динамівці виграли Кубок Радянського Союзу, а потім, як тоді казали, поклали в нього медалі, Деві Аркадієв написав свою першу книжку «Футбол Лобановського». А взагалі в нього більше 10 книжок про знамениту динамівську машину. Та згодом у творчість втрутилася політика, і Деві Аркадієв разом зі своїм вільнодумством мусив емігрувати в Сполучені Штати. Я представляв в Києві «Радіо Свобода», виходив на цих волнах, слухали тоді нас мільйони, тому що це був єдиний істочник дійсно свободної журналістики. І мені багато раз давали зрозуміти, що нежелательно, щоб я такий, так сказати, щоб я на свободу. Мені дзвонили з угрозами.
В Америці довелося починати життя заново. Вже далеко не молодий, Деві був прибиральником, доглядав хвору людину. Зрештою, таки повернувся до журналістики і почав робити телепрограми для тих, хто, як і він сам, насмілився піти по примхливій кривій заокеанського щастя. Програми Деві стали популярними серед пострадянської діаспори, і він вирішив заснувати власну телевізійну контору «АРК-ТВ». «АРК-ТВ», ну, це перші букви, звісно, Аркадіїв, це зареєстрував в год назад, уже полтора будет, наверное, зарегистрировал официально эту компанию мой старший сын Юра. И эта компания уже может ставить, так сказать, свое лого, копирайт, на нас ссылаться. В частности, это лого ставится на, в моей колонке в интернете. Так-так, Деві дописує і на динамівський сайт. Хоч би як добре було в Америці, він завжди з охотою перетинає Атлантику. Останнього разу керівництво клубу на знак величезної поваги запросили його на турнір між лідерами українського і російського футболів, що проходив у Ізраїлі. Для Деві Аркадієва важко знайти кращий подарунок, ніж відновлення колосальної інтриги протистояння київських динамівців і московських спартаківців. Адже він усе життя присвятив улюбленому клубу і став частиною його великої історії. Земляки приїжджають із Москви. Дивіться далі. Нещодавно, вперше за три довгі роки, Олександр Панайотов побував у Києві. Щоправда, приїжджав він на гастролі. Але ж додому. Лідія Веліжова чудово розуміє, що роль у гучній і вишуканій екранізації «Ідіота» – це її виграшний лотерейний білет. Утім, своїх попередніх робіт актриса не зрікається. Олександру Панайотову, одному з переможців народного артиста, дуже пощастило, що на нього звернуло увагу Лариса Доліна. Але він не зазнався і цілком свідомо. У жодному разі не можна думати, що ти крутіший за когось, каже співак, а корону, яку на тебе надіває оточення, краще тримати в тумбочці. Історія без корони від Юлії Микитенко. Листопад, 2005 рік, вечір, московська квартира молодого співака Олександра Панайотова. Чашка чаю на самоті, кілька акордів для душі, втеча від московської реальності в київську за допомогою інтернету. Інтернет – віддушина. Там новий альбом Ані Лорак, черговий хіт Святослава Вакарчука, свіжа інформація про друзів. У такому великому і гамірному місті, як Москва, стати самотнім і на один вечір досить легко. Москва – це робота, а дім – за тисячі кілометрів від неї. Я безумно скучаю по Україні, тому що для меня это не только родина, это прежде всего родина, да, но это часть моей души. И, возможно, сейчас кто-то будет сидеть, смотреть по телевизору меня и говорить, ну что ж ты вот переехал к москалям проклятым и не остался на Украине. Я скажу, что это настолько был тяжелый процесс, потому что я вообще очень творческая личность, и мне нужно, как любой творческой личности, реализовываться. И в Киеве это все было настолько медленно, и вообще, я сейчас сомневаюсь, было ли это вообще. Киеву были потрібні гроші та зв'язки. Їх у Олександра не було. А Москві вистачило молодості, авантюризму і бажання співати. Цього в Сашка було вдосталь. Проект «Народний артист», на який Панайотов поїхав у Москву, став для нього перепусткою в російський шоу-бізнес. І от березень, 2006 рік, вулиця Хрещатик. Уперше за три довгі роки Панайотов у Києві. Щоправда, приїхав на гастролі, та все ж таки додому. Ви знаєте, вдома. Вдома. Тому що Москва – це все-таки місце для роботи, а Київ – це город для душі і серця. І, можливо, коли-небудь я постарею, я тут взагалі обоснуюсь навсегда. Вот. Но, тим не менее, я настільки щасливий. Ви не представляєте, яке у мене щастя. У мене прямо от ликование по поводу того, что я приехал в родные пенаты. И сейчас даже пофиг на сон, я не хочу спать, хотя все мой коллектив, балет и все директора и менеджеры пошли спать, а я сейчас иду гулять
пешком по всем своим любимым местам. Я не могу этого пропустить, потому что я очень редко бываю в Киеве. Дом, конечно. Приїхав Олександр не один, а зі своїм альбомом та свіжим кліпом. Необыкновенная, ласковая, нежная, как океан безбрежная, любовь твоя. Тяжело, конечно, тут продвигать на Украине свою продукцию российскую, но тем не менее я сейчас планирую записать еще песню на украинском специально для украинского зрителя. Потому что для меня это очень дорого, и украинский язык очень певческий. Очень хочется, как бы, чтобы не забывали и здесь тоже. Русский, Россия – это Россия, а Украина все ж таки – це Украина. Сашка справжньою зимою, а з зимових речей у нього тільки теплий шар. Але, як кажуть, удома і стіни гріють. І гуляти, зустрічатися з друзями, незважаючи ні на холод, ні на втому, Саша буде аж до виходу на сцену у 7-й вечора в Палаці України. Для мене Київ – це в будь-якому випадку, це в будь-якому... При любой погоде, при любом солнце, при любом ветре – это самый лучший город на Земле. И да что тут говорить, здесь просто абсолютно все по-другому. Я даже приехав сюда на один день, я чувствую, что я подпитаюсь этой энергетикой замечательной, божественной, можно сказать, и буду работать еще целый год на этом одном дне. От тільки син знову не зможе побачитися з мамою. Завтра буде інше місто, черговий концерт. Мама в Запорожье, к сожалению, сейчас и знает, что я сейчас в Киеве, и хотела даже приехать сюда на один день. Она даже не была у меня на презентации, к сожалению, потому что она работает поваром там, и, к сожалению, не удастся увидеть ее. Вот. Но отпускает тоже раз в год на Пасху домой съездить, но, видать, не в этот раз. Репетиції, записи в студії, концерти, гастролі – втома. Знову – гастролі, перельоти, переїзди, концерти – втома. Але я не скажуся, каже Сашко. Це супер, це моє життя, моє захопливе життя. Остання історія про колишню киянку. Тінь від ролі, звісно ж, падає і на саму Лідію Вележеву, але в житті актриса зовсім інша. Чоловік Лідії Вележевої – актор і продюсер Олексій Гуськов. Лідія не любить розповідати про особисте життя, але завжди з задоволенням згадує про те, як чоловік допомагав їй з дітьми. Коли їхньому синочку Володі було всього 6 місяців, Лідії запропонували роль у фільмі «Зачарований мандрівник». Вона сумнівалася, чи погоджуватися, а от Олексій – ні. Він розумів, розповідає актриса, що для мене це дуже хороша роль. І коли залишився з маленьким, робив усе необхідне не гірше за маму. До речі, ритуал купання Гуськову так сподобався, що другого сина він цілий рік купав самостійно. Історія від Олени Лясковської. Да, хороша, даже очень. Все таке красотою можна гори звернути. Якщо вже жінки визнають її вродливою, то про чоловіків годі й казати. От тільки ця загадкова красуня на старовинному портреті страшенно на когось схожа. На цю, як же її, Галину, з малохудожнього та ще й нескінченного серіалу «Злодійка». Обидві ці образи створила Лідія Вележева. Ефектна метаморфоза зі злодійок у Настасії Філіповни. З мила мильного до Достоєвського. Сьогодні мій день, мій табельний. Мій високосний день, я його давно поджидала. Вележева чудово розуміє, що роль Настасії Філіповни в гучній і водночас вишуканій екранізації «Ідіота» – це її виграшний лотерейний білет. Утім, своїх попередніх робіт актриса не зрікається. Я очень признательна, например, сериалу «Воровка», после которой я стала известной и популярной. И меня очень многие помнят по «Воровке». Серіальний досвід у Лідії чималий. Художні фільми теж були, але більшість із них пройшли малопоміченими. Взагалі, Вележева вважає, в серіалах зніматися значно складніше, ніж у кіно. От в серіалі перевіряється актер.
Потому что зачастую, когда вот ты смотришь, да, сериал, мелькают лица, непробиваемый экран. Ну, просто такие типажи. И очень редко запоминаются актеры. Если кто-то полюбился, значит, он чем-то зацепил, значит, он интересен. Интересен игрой, интересен поведением, интересен вот, вот этой аурой своей роли. Вельжева на екрані не просто вродлива, вона фатальна. Чорнява, чорноока жінка-вамп. До речі, в цій корінній киянці намішано багато крові. Наприклад, прадід був циганським бароном. У Лідії кожна друга героїня – стерво. Хто в більшій мірі, хто в меншій. І позбуватися свого амплуа актриса не збирається. Це сильна жінка. Я завжди говорю, що мені цікаво грати сильну жінку, ніж слабу. Якби мені сказали, кого б ви хотіли зіграти, Гертруду чи Офелію, я б сказала, звісно, Гертруду. Тінь від ролі, звісно ж, падає і на саму Вельжеву, але в житті вона зовсім інша. Я і в самому ділі не така. Домашні кажуть, що Лідія дуже довірлива і її легко образити. Однак вона сильна. І такою Вельжева була змалку. Вона взагалі так настроєна завжди була, у неї такий характер. Вона, коли ще училась, вона говорила, я сильна. Я, говорить, доб'юсь того, що я хочу. Київське дитинство Вельжевої та її сестри-двійнятка, до речі, зовсім не схоже на Ліду. Було інтернатським. Ні, сиротами дівчата не були. Просто після розлучення їхня мати працювала на тютюновій фабриці в три зміни. Вона просто віддавала нас на перші там два класи, потім вона нас хотіла забрати. Але ми категорично вже відмовились. Я дуже благодарна, тому що саме школа, в якій я училась, привила і самостоятельність, і якусь, знаєте, от таке життєве, якусь таку самоуверенність в собі. Тобто я не боялась абсолютно ніяких труднощів. Інтернат той був із поглибленим вивченням китайської мови. Але сентиментів до філології Ліда не відчувала. Вона відразу цілилася в артистки. У 13 років сама віднесла свою фотографію на кіностудію Довженка і отримала роль у фільмі «Очікування». Втім, на вступних іспитах це їй не допомогло. У Київському театральному Вележеві категорично відмовили. Сказали, що її місце на заводі біля станка. Після такого їхати до Москви дівчина не наважувалася. Це рішення за доньку прийняв відчим, якого Ліда вважає за батька. Женя сказав, щоб вона збирала речі, які треба Ліді, що потрібно нам. В 5:30 ми її підняли, посадили в машину, я сів за руль, і ми виїхали в Москву. І почали Лідини мрії здійснюватися одна за одну, немов у казці. Вона вступила до Щукінського театрального, вже на другому курсі знялася в кіно. По закінченні навчання потрапила до театру Вахтангова, де служить і досі. І найголовніше – погодилася взяти участь в одній антрепризі, де Лідію і підстерігала доля в особі харизматичного, талановитого і тоді ще невизнаного актора Олексія Гуськова. Вельжева зорієнтувалася швидко. Коли я побачила Лішу, я зрозуміла, що це буде мій муж. Так і сталося. Їхньому союзу вже більше 17 років. Адже Лідія обрала правильну тактику. Взагалі, завжди мужчина має бути в сім'ї головним. По одній простій причині, що він сильніший. Вона мудрая, мабуть, хитра, як всяка жінка. Вона так і говорить, але якщо їй потрібно щось своє дожити, вона це дожить. Ніякої інфернальності. Вельжева – дуже земна жінка. Хороша дружина і дбайлива матуся, яка прекрасно обходиться без домогосподарки. У неї двоє синів. Старший – уже студент театрального. Сім'я для Лідії завжди була важливішою за роботу. А отже, чим жертвувати – питання не виникало. Я вже жертвую роботу ради сім'ї, ради дітей. І це сказувалось в тому, що я відмовилася від головних ролей у хороших режисерів. Я відмовилася виїжджати на якісь зйомочні, опять же, длительні поїздки, розумієш, що у мене діти. Знаєте, я завжди живу по принципу і завжди советую і говорю об этом своїм девочкам, актрисам, что не бойтесь рожать, не бойтесь уходить из театра в плане, да, вот на этот период. Вы уйдете, вас забудут, вы придете, вас тут же вспомнят. До Києва Вельжева потрапляє не часто. Зазвичай батьки їздять до неї в Москву. В Лідії, звісно ж, немає часу. Вона зірка, а отже на розхват. От тільки мильні пропозиції актриса тепер відхиляє. Адже одна річ і злодійок у Настасії Філіповни, і зовсім інша навпаки. Паша! Паша, в Екатерингов! Наші наступні герої народилися для того, щоб грати. Діна Корзун у кіно, Джордж Харрісон на гітарі, а учасники гри Night Flash забавляються нічними перегонами. До зустрічі на каналі TED. Хай вам щастить!